I have a guest here today. У мене сьогодні є гості. Так. Ти можеш прийти сказати хай. Привіт! Це Олена. Рада бачити вас. Вона прийшла з Германії, приїхала для навчання. В неї був клас сьогодні вранці особисто. А, у мене сьогодні був клас особисто. Ну, просто зараз паралельно проходить хатха-йога, і вона викладала. How's everybody doing today? Як ви ся маєте сьогодні, народ? Marina's doing well. Марина, я бачу прекрасно. Анджей також гарно себе. Hi, Addy. How are you doing? Привіт, Еді, як ти? Hi, Natasha. Привіт, Наташа. І нас тут дві Світлани. Ви як близнюки. Where's Mr. David? Так, де містер Девід? Так. It's 9 o'clock at my house. Це 9 годин в моєму домі. Я не знаю, який час у вашому домі. По всьому світу там. Перед тим, як ми почнемо, ми на 6-му класі. Ми робимо... Чи сьоме? А, це сьоме. Так, цих вихідних. І наступного сьогодні ми зробимо 7-8 заняття, свій клас. А наступних вихідних ми зробимо 9-10. Так, ви хочете зробити огляд чи просто перейти до питань і відповідей? Чи ми можемо зробити вечірку і відсвяткувати огляд 3 курсів? Якщо ви не знаєте відповіді зараз, напишіть, будь ласка, в телеграм-чаті. І, можливо, ми зробимо це або інше. Хочу це лишити на вас, народ. Як ви хочете, що ви бажаєте, як ви хочете закінчити цей раунд курсів разом з нами? Подумайте про це, будь ласка. І дайте мені знати протягом тижня або наступного тижня, тому я зможу підготуватися до всього, що можна, що треба підготуватися. Домовились? Так. Так. Так, починаємо з класу. Відкриваю свої нотатки. Опс, у мене якісь технічні... А, всі мої технічні проблеми вирішено. Давайте подивимось. Отож. Бачите? Так. Дякую, Хлоя, що допомогла мені, бо був трошки бардак в мене. Дякую, Хлоя, за що вирішила всі ці і допомогла мені підготуватися. І я тепер все можу бачити, ці нотатки мої.
Чудово. Тож, я думаю, ми готові починати. Давайте почекаємо декілька хвилин, щоб народ міг ще доєднатися. І ми так поговоримо про такі водночас настільки легкі і наскільки можливо, не легкі, щоб чисто і ясно думати про цих речей. І чистота думок про ці складні речі, це ми не можемо бачити чітко це. Добре, давайте сфокусуємо, перенесемо наше наші мізки на об'єкт і сфокусуємося. Пам'ятаєте, не намагайтеся намагайтеся прочитати логіку, вивчити. Ви бачите один силогізм, це дебат зараз. Прочитайте і переконайтеся, що ви читаєте середню частину цього тексту, тому що цей розділ дебатів відносить я про те, як він про який є представляє Прасангіку, і це їх презентація цієї школи. Масангіка Прасангіка. Подивіться їхню презентацію, прочитайте. І ви зрозумієте, що наша школа Масангіка Прасангіка сказала, що це правильне світосприйняття, це найбільш тонке розуміння, це щось. Покладіть на поличку, потім заберіть з полички, зніміть, перегляньте, перечитайте, подумайте про це. Прокаво медитуйте, подумайте про це. Поки ви сидите на своєму дивані, чи п'єте каву, не знаю. Декілька днів, декілька тижнів, неважливо, скільки у вас це займе. І потім візьміть перерву. Коли ми робимо перерву, це допомагає нам повернутися в нашу і свіжим поглядом подивитись. Після цього дуже складного заняття, яке в нас було минулого тижня, Гешала вирішив викладати не настільки важке, але ж глибоке. І це Лоджон. І від них ми робимо огляд 14-го курсу. Будь ласка, не забувайте, що це оглядовий курс. Якщо ви не розумієте щось, повертайтеся в цей курс і почніть цей курс, якщо ви не почали його. Особливо курси по логіці, які я сказала. Я цей курс робила, як мінімум проходила 3 рази. Це 13-й курс, я думаю. Про які говорив дочитепечти Мігелся. Ми намагаємось зрозуміти все це за один раз. Це оглядові курси. І так, що таке лоджонг? Лоджонг – це розвиток доброго серця. Без я, ми такі я хочу, мені потрібно, дай мені. Такі егоїстичні погляди, так? Я дивилася трохи за дитиною, якої рік, інколи ми навіть не виростаємо з цієї стадії, лишаємось такими. І в нас є прекрасний курс, який допомагає нам пам'ятати, куди нам іти і що ми маємо робити. Тож, ло – це розум, і джон означає практика. Це часто прикладається як тренування розуму, практика розуму, правильно? Але це також може перекладатися як акт
лоджонгінга, тобто тренування розуму, як звичка, випрацьовування звички тренувати розум певним чином. Це звичка тренувати. І також це індивідуальний лоджонг, і це є певні як такі девайси, такі інструменти, як тренувати цей розум. Це не певна точка. Тренування потрібно, можемо сказати, тренувати себе і це зрозуміти. Це, ну, це як логіка чи ясне думання. В тибетському буддизмі буддисти тренували. Це тренування в нашому серці, це тренування нашого, це точка тренування нашого серця, щоб відкрити це серце. І це турбота про інших, тренування турбуватись про інших. Це не інтелектуальна річ зовсім. І це про це все про серце. Тож факт того, що всі буддистські практики, що вони вивчають? Вони вивчають нас, як бути добрими. Тому що це шлях, як працює світ. Зрозуміти, як цей світ працює. І який шлях в цьому світі? Всі прекрасні вчителі про це говорять. Всі прекрасні майстри про це говорять. І що ми намагаємося? Ми намагаємося прокинутися. І це схоже до того, як, типу, ми йдемо по смертельні такі, гуляємо по смертельній такій стежці чи в темряві і маємо прокинутись. Звісно, це визначає, як випрацювати певні звички протягом всього нашого життя. Наша поведінка – це коріння всієї моральності. Вони виглядають ніби як не вони виглядають ніби як все постійне, а і цей курс про те, як зламати ці звички і про як повернутись до звичок і до акту, і повернутись в акт мудрості. Що таке мудрість? Це мудрість, це досягнення, це усвідомлення, розуміння порожнечі. Ось що таке мудрість. Мудрість – це зрозуміти пустоту. Це більш нічого. Замість абсолютного всього. Зрештою, зрозуміти, що нічого незалежно існує. Нічого тут, нічого в думках, нічого того, що б ми назвали. Нема нічого того, що ми думаємо, чи те, що ми говоримо, чи те, що ми думаємо. Тож буддистський шлях – це про це, про тренування розуму. І ми використовуємо наш розум, ми приносимо наш розум і нашу свідомість. Подумайте про це. Його мозок – це фізична річ, реально фізична. Ви можете його це скальп. Візьміть момент. Закрийте ваші очі. Подумайте про свій холодильник. Що в ньому? Що в вашому холодильнику? Так, поверніться. Ваш розум тільки що прийшов до вашого холодильника. Це наш розум і наш розум і наша свідомість.
наш мозок і наш розум, чи є це одне й те саме? Це трохи повільний шлях очищення розуму, наших думок і емоцій, і речі не такі, як є. Наша мотивація, це всі ці ментальні фактори про це. Лончон – це більше про практики в розумі, як вони всі ці працюють, пересікаються і складаються в такі пазли, яких. І це вивчення логіки, правда? Це практика і очищення наших цих ментальних факторів. І як ми це створюємо. Потім Геша Майкл переклав Лоджон не як тренінг, а як розвиток доброго серця. Правда, дуже гарно, правда, гарно ж звучить. Так, я хочу розвити своє добре серце. Тож інша частина джонг – це практики, це практика. Просто тільки як дитина, коли вчиться ходити, і потім падає, і знову встає. Це важка робота. Ось що значить ця практика. Це не те, що трапляється там всередині, там вечора, хоп, ми падаємо, ми збиваємо колінка, ми забиваємось, ми відчуваємо провину, і такі, о, я забув, я знову впав, і я піднімуся, я можу піднятись, я маю сильний фундамент. Сильний фундамент карми і пустоти, і на те, що опиратися можу, і я повернуся знову, встану. Тож це забирає, це постійна, щоденна робота, щоб розвити це добре серце. Кожен момент, кожен день, кожний момент. Моменту в класі чи ні, коли ви спите, коли ви не спите, ви маєте цю можливість практикувати, де би не були. Це також, де б не були, це завжди зі мною. Є інше визначення лоджонга. Так. Тож, він жив, Ломан Лопес, Локсанчукден, який жив в 1642 по 1714, він був перший з лінії Чанки, які були наставниками китайських імператорів. І це класна наша красиве з'єднання між тибетськими і китайськими вчителями. Це спільна практика Чанки Рінпоче. Це був попереднє втілення Бабонгі Рінпоче. Він був в лінії передачі Чанкі, коли Бабонка Рінпоче викладав в Тибеті не так давно, до речі, на початку 20-го століття. Взаємовідносини з Китаєм були складні, це був складний час, вони були дуже такі нелегкими, можна так сказати. Його не впізнали як Чанке, як реінкарнацію. Наванка Чунга, його назвали Папонка. Це той, хто, ми можемо сказати, що монах,
з шматка скали, що він такий ніби як камінь. Чанкі Ренпоче, він з'являється в нашій рідній передачі. Він сказав, що він визначив Лоджонг наступним чином. Так. Він сказав, алмазний лев із долини Тангпа. Це була високореалізована бодхісаттва, який написав 8 відомих інструкцій, віршів, як розвити і досягнути Будди, і там описав всі переваги для кожної живої істоти. І Чанг Ринпоче вибирає цю цитату, і він навіть не використовує слово «лоджонг», він використовує слово «семчонг». «Сем» and «лоу» – це два слова, які відносяться до визначення розуму. І це відноситься до фрази «джанчупсем». Ви бачите на екрані, це виділено жовтим. Бачите, виділено жовтим. Тож, це кодове слово для Бодхічитти, розум просвітленого, джанчубсеп. Джо – це практика, так? Це бажання досягнути повного просвітлення на благо кожної живої істоти. Лоджонг – це поради розвитку розуму просвітленої істоти, розвиток Бодхічитти і доброго серця. Тож 8 віршів були. Я думаю, що вони якісь спочатку вони спочатку передавались вусно, а потім якийсь час їх записали. І вони походять Дорче Сенкє, діамантовий лев. Також його звали Геше Лангрі Тангпа, тому що він прийшов із регіону, який називався Тампа. Він жив 1554 тисячу і помер в 1123 році. Він був старший, ніж Лапсанг, який жив в 6 столітті. Лангрі Тангпа. Із регіону, який називався Тампа. Це була така рівнинний регіон, і відноситься як до автора. До нього відносяться самі відомі вірші по Лоджонгу, і він був один з Кадампа. Хто такі Кадампи? Що таке Кадампа? Кадампа це Вони були одні з перших буддистів в Тибеті. Вони були скрізь розташовані. Їх було декілька, небагато. Це була перше покоління, перша генерація тибетів-буддистів. І вони були неймовірні люди. Вони взяли ці вчення, прийняли дуже глибоко в серце і сказали, як я можу зробити це прямо зараз. І вони розвили ці усвідомлення, інсайти такі, які ми можемо сьогодні вивчати. Донче Сенгі, він був, його звали ще Семпачемпе. Дуже висока реалізована бодхісаттва. І він був один з перших геше. Хто такий геше? Це духовний друг. Це хтось, хто буде можем вас гідом вести вас. Так, Світлана, ти можеш це прочитати? May I think of every living being as more precious than a wish-giving gem?
for reaching the ultimate goal, and so always hold them dear. Lovely, thank you. Дуже дякую. So, тож, what is Diamond Lion saying? Що діамантовий лев говорить тут? Діамантовий лев алмазний говорить, що люди навколо вас найвища досконалість, дорогоцінне. Що таке? Що значить, як це дорогоцінне? Як щось може бути краще, ніж дорогоцінний? Що це дорогоцінний камінь здійснення бажання? Як це може бути щось краще? Що люди навколо вас, вони краще цього каменя? Це як? Тобто ви можете досягнути абсолютної цілі просвітлення що значить, ми навіть правильно не можемо побажати. Ми маємо бути специфічним в те, що ви бажаєте. Як досягнути тантричного просвітлення? Ви не можете досягнути це без інших людей. Навіть якщо вам пояснив це, ви навіть не можемо думати про це. І ось тому тантра – це секретне навчання. Це таємниця, яка зберігає сама себе. Ми не можемо уявити етап цього процесу, доки він не почне відбуватися з нами. Ми навіть не можемо уявляти, що бажати в цьому сенсі. Що завгодно, що привело б нас до тантричного просвітлення, було б краще, ніж дорогоцінний камінь, який здійснює бажання. І єдина річ, яка могла б привести вас до просвітлення, це ваші відносини з людьми, які оточують вас. Я б сказала, 99% карми, яку ми створюємо, або допомагаюча карма, або карма, яка нам не допомагає, це відносини до інших людей. Вони неймовірно дуже-дуже цінні. Вони дуже-дуже цінні. Це як вони ті, які приведуть мене до раю. О, класно, ти приведеш мене до раю. Дякую. Перевіряйте мене, змусь мене вивчитись, бути доброму. Коли у вас є складнощі з кимось, якщо ви згадаєте цю думку, вони мене просто шліфують, окей. Просто покажіть мені і змусьте мене, змініть мою думку і мої думки про просвітлення істот. Нам потрібні інші люди. Нам потрібно бути серед складних людей. Ми бачимо людей кожного дня. На роботі, коли ми просинаємось вранці. Правда ж? Наші друзі, нам потрібні люди, хто шліфують нас, хто є реальними будемо. Тож це один шлях думати про це. І другий шлях роздумовувати про це, підхід, це стан розуму, бодхічіта, і це найвища, без якого неможливо досягнути просвітлення. І ми думаємо, що ми хочемо стати бодхічітою, ми хочемо мати цю бодхічіту, і ми хочемо розвити оце бажання давати. І для того, щоб побачити напряму пустоту, ми хочемо перед цим ми хочемо побачити всіх цих живих істот і всі
коли ми говоримо про всі живі істоти, і ми знову ж таки, це відношення до інших. І коли в нас є цей досвід, коли наше серце відкривається, то, як Гешала пояснює, це як світло, це як цей ніби промінь світла виходить з вашого світла і доторкається до кожної живої істоти, яку ви знаєте і бачили, яких ви навіть не бачили, бачили і навіть не можете уявити. І ви знаєте, що ви абсолютно прийдете до просвітлення. Третій спосіб, який ми вивчаємо, це буддовість. Це така рідкість. Сама буддовість дуже це велика рідкість, буддхічіта. Рідкість. Це неможливо порівняти з чимось, що ми розглядаємо цінного. То не можна нічого порівняти з буддхічітою. Третій вірш. Давайте мені подивлюсь, кого мені вибрати. Анна, ти можеш це прочитати? Це на цьому слайді. Thank you for opportunity. Diamond Lion, third verse. As I do through the day, may I watch my mind to see if a negative thought has come. If it does, may I stop it right there with force, since it hurts myself and others. Hurts. Oh, sorry, I see small screen. Yeah, it hurts myself and others. Thank you, Anna. Yeah, thanks. Так, дякую, Анна. Тож, ви знаєте, час від часу ми буваємо сумними, вибачайте, і в нас є погані думки негативні нашому, що майстер Шантидева говорить, будь-як великої зупиниться негайно, зупинити цей момент, щоб зупинити цей цикл. Якщо ви запускаєте це колесо, коли думаєте щось погано. І це трапляється так швидко, але вам треба це зупинити. Це дуже-дуже тяжко зупинити. Ви починаєте трошки себе так заводити, і потім спочатку ви робитесь сумними, засмучуєтесь. І потім це виходить. Що ми сказали на початку? Ми впадаємо знову, і ми повертаємося. Це те, про що ми говорили на початку. І такі, о, я забув мій лоджонг. І такі, ти не маєш ранити чи бити інших, ти не маєш відчувати провину. Просто візьми це, зустрінься з проблемою і подивіться правді в очі і визнайте, що це проблема. Потім візьміть це і що, звісно, згідно до закону зерен, кожен момент роздратування впливає на ваше майбутнє. Єдиний момент з злості і гніву вбиває вашу доброчесть. Ми говорили про це. Ми говорили про це. Ми не знаємо, хто навколо нас. Вони могли бути бодхісаттвами. І вони дуже високі кармічні об'єкти для нас. І це тактики, щоб нас налякати і знищить свій корінь. І оці наша злість, вона знищує весь корінь нашої чесноти.
Якщо весь світ іде зерні, які ми садимо в нашому розуму і відношенні до інших, тоді ми не хочемо гніву. Так, звісно, це відбувається. Що відбувається з гнівом, коли ми не зупинимось? Він стає більшим і більше, і це перетворюється в звичку. І це супроводжує нас все наше життя, від життя до життя. І ми такі, я зупиню це прямо тут. І це ранить інших. Це короткий вірш. Це шкода для мене інших. Так, ось про що цей вірш. І це може бути гарною практикою для запам'ятовування і щоб лишити це в своєму розумі. Це здається трошки важким. Так, п'ятий вірш. Девід, ти хочеш щоб прочитати? Звісно. Insult me or something of the like. May I learn to take the loss myself and offer them all the gain. Thank you. That's a hard one. Дякую. Це нелегко, правда ж? We think we're right all the time. Бо ми думаємо неправильно постійно. Чи діамантовий Леон, що говорив діамантовий Лев, які переваги він показав нам цьому. Тут говорить, якщо людина Девід, як ти думаєш? Якщо людина ревнує, це буде неправильно. Це ви можете втратити себе. Якщо ми ревниві, ми втрачаємо себе, ми маємо наші обітниці, ми маємо то служити іншим, правда? Це важливо, це дуже важливо слідувати, як ми можемо захистити наш самих від цього, від ревнощів, від цього такого. Це наші обітниці. Якщо ми можемо вивчити, як втратити себе, хто ж насправді виграє від цього, якщо ми втратимо себе? Я? Якщо в мене більше мудрості, в мене більше щедрості, в мене більше доброти, і позитивних дій. І позитивні дії завжди будуть мені повертатися позитивним досвідом. І ви хочете, ви дійсно хочете, щоб ця людина була ревнивою до вас? Ви дійсно хочете, щоб людина кричала на вас? Тоді скажіть, встаньте, що так, я правий. Будь-яке страждання, з яким ми стикаємось, могло бути створено нашими попередніми діями, коли ми так робили з іншими. От. Найбільш важливою це служити інших. Тримати наші зобов'язання. Що дає нам служення іншим? Ми робимо їх щасливими, ми переконуємося, що ми здійснюємо їхні бажання у повному об'ємі. Якщо ми будемо думати таким чином, якщо ми бачити з когось, що хтось створює негативну карму, ви також маєте відповідальність зупинити цю людину, робити це. Не тому, що це робити це, тому що ви маєте
ви бачите це як негативну дію вашому, і ця картинка приходить до вас. Ця картинка прийшла до вас. І тому це виникає в дії, проявляється як в дії, в вашому досвіді. І це реально до вас, дуже близько. Так ми можемо зупинити їх від створення негативної карми. Також ми не бачимо, що ми не бачимо, що це буде в майбутньому створюватись. І це не буде створювати негативної карми в майбутньому. І ми не будемо мати, ми не будемо бачити цього неправильно. Що таке неправильність? Це факт того, що це те, що воно виникає навколо, з'являється в нашому житті. І якщо хтось вдарив чи вранив вас, це зупиняється. Який стан розуму, який ми маємо мати, коли ми втрачаємо? Чанка Ринпоче говорить, ви маєте мати дві звички, дві поведінки. Перше, ви маєте порадіти, ви маєте зарадіти цьому і зрозуміти цей, що цей акт веде вас до раю Будди. Ви знаєте? Якщо які вигоди з цього? Ви знаєте, роблячи це переде вас в рай Будди, коли ви звільняєте інших від негативної карми. Також ви не сумніваєтесь в цьому. Ви не жалкуєте про це. Жалкування, воно знищує негативну... Коли ви жалієте про щось, що ви зробили, це спалює хорошу карму. Якщо у вас розум починає сумніватися в тому, що ви робите, скажіть своєму розуму, мовчи. Ні, я не буду це робити, я не буду жалітися і оце перекручувати, замовчи. Наш розум, він такий, у нас є звичка, ми називаємо це дияволами, бісиками, правильно? Хотіти змусити наші бажання поставити на перше місце, і наше его, воно найвище. Такий, я правий, а ти не правий, я хочу, я заслужив цього більше, ніж ти. Ні. Перевірте. Я кажу про свій власний досвід. І коли ви йдете в ретрит, і коли ви почуєте, що ваш розум дійсно говорить, о Боже мій, це як ви думаєте, що ви думаєте, що ви найгірша людина на планеті. Ми всі в цьому кораблі, ми всі в цій лодці, в такій ситуації. Це просто тому, що ви перший раз чуєте свій розум. Правильно? Тож, Луо Джонг – це робота з тілом, так само, як індивідуальний Луо Джонг. І джерело більшості текстів від... Йде з 14-го тексту курсу, чи це Луо Джонг, де це? Про самого початку цього тексту на цьому слайду, це дуже круто. Ви бачите на моєму столі тибетські манускрипти. Це манускрипти, я їх ішла лишив в Нью-Йорку, і Гектор привів в Аризону на цьому тижні. Деякі з них для монашок.
деякі коментарі на Вінаю. А інші – це практики Тара. Це те, як воно… Практики Тара. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Вони, бачите, вони закручені. Роздруковані. І на цьому слайді, який ви бачите, як вони виглядають, це те, як вони виглядають всередині. Що таке Lojong Gyaltsa? Це збірка. Це збірка текстів по розвитку доброго серця. І це було створено великим бодхісаттвою Мулчен Гьонцо Гьелдзен. Ми не знаємо точні дати його життя, але ми знаємо, що він жив приблизно в 14 столітті. В цих текстах є групи, які ми називаємо вічною порадою. Скажіть, дам-ньяк. Ніби ви закриваєте ніс і говорите в ніс. Це носовий звук. Дам-нам. Це було створено Г'ялма Янг Гумпа, який жив в 1213-му і помер в 1258-му році. Він був майстром Джукпа Кагю традиції. Кагю – це традиція. Ми говорили про чотири школи Тибета чи буддизму, чи інших філософських. Є Глум, це лінія Ілумха, лінія передачі, де ми знаходимося, є Немо, найстаріша є Сакія і Кангю. Він був з традиції Кагю. Також в вищих вченнях ми говоримо, і ми ділимо, і ми вивчаємо Кагю і Сакія вчення. Є багато поєднань. Школи, ці базові школи, це не філософські школи, але вони підходять і вчать іншим чином, і в нас є спосіб розуміння. Одна школа може підходити краще одній людині, ніж іншій. Що таке дам-ньяк? Це особливі поради, це інструкції, які передаються студенту особистим персональним шляхом від вчителя до учня. Є 10 різні шматочків тексту про це. Деякі названі, в деяких немає. Багато з них були перекладені неправильно. Це особисті поради. В них є кодові слова. Вони звучати дуже так круто, так сексі, але вам потрібен читер, щоб це пояснив, і вам потрібно бути дуже обережно. Якщо у вас не було вчення про це, будь ласка, краще, щоб вам вчитель це пояснив. Так, перше. Девід, можеш знову прочитати це, будь ласка? Звісно. The world is hollow and meaningless. Do not trust the lie. Your own mind is the Buddha. Go and meet your friend. Sounds pretty cool, doesn't it? It's like... Це прекрасно, не правда ж? Let's go and meet this friend, the Buddha. I know about my mind. Your own mind is the Buddha. Весь ваш розум – це Будда. В світ це порожній і безглузний. Не довіряйте брехні. Ваш власний розум – це Будда.
Підіть і зустріньте вашого друга. Ось так перекладається. Звісно, це факт факт того, що ваш розум пустий і Ваночку тут і що будь-яке існування існує незалежно від того, як ми про нього думаємо і як ми його називаємо. Це наша природа буде має таку саму природу, як і ми. Вони сприймають свій розум так, як вони змушені сприймати свій розум. Я сприймаю свій розум так, як змушена сприймати свій розум. Девід сприймає, фокусується на своєму розумі так, як він має. Немає ніякої самодостатньої природи. Вона повністю залежна від того, як кожен з нас переживає і як ми його позначаємо. Це як ярлики, це щасливий розум, о, це заплутаний розум, о, це такий розум, це так всякий розум. Природа буде це повністю ваша тотальна спроможність. І це як ви доступні до цього. Аріан Гарджуна говорив, що пустота – це можливість всього. Це як пустий екран. Це можливість до всього. Чистий екран. І це як мінімум це ви і це ваш досвід. Принаймні, мій досвід мого розуму – це химерна суміш щастя і нещастя, правда? Останні 30 років я така просто втомилася, така, що я йшла до буддизму 30 років, втомилася від цих американських гірок. Ми маємо щастя, ми маємо сум, ми маємо мир, ми маємо злість, ми задоволені, ми не задоволені. І ми сприймаємо нас розум таким чином. Маємо зламати цю природу. Це не те, що треба щось почистити, відполірувати таким способом. Якщо була створена необхідність зерен таких, що я можу сприймати це тіло як таке, що старіє, якщо в мене біль в спині і зуби в мене болять, я бачу це, так? Я бачу це красиве кристальне тіло просвітленої істоти, яке не старіє, не помирає. Якщо я створила достатньо цих зерен, щоб це зробити, пустота нашого розуму – це потенціал для того, щоб бути Буддою, щоб створити Буддою, щоб стати Манджуші, щоб стати Арією, Арієтара, і досягнути, і не важливо, як ваш назвуть, і коли ви прийдете до цього стану Будда, і те ім'я, яке вам дадуть. Якщо ми зможемо зрозуміти це, то тоді якби ми це розуміли, ми б дуже досконало зберігали наші обітниці, але ми запутались, ми живемо в оманливій реальності. Якби ми не жили в оманливій реальності, ми б змушені були б побачити себе Буддами, і це ваш потенціал.
Це природа буде. І що це значить? Ось що це значить для вашого, що вашу, ось що значить, коли говорять, що ваш розум це буде. Ми маємо цю природу бути, тому що це не, це щось таке незмінне і зафіксовано. Ми змушуємо рухатись це, можемо це перемістити, посадивши насіння. І з нашого минулого. Це дуже круто, правда? Ми можемо все змінити. Як? Розвиваючи доброту нашого серця, досягаючи. Так, добре. Так, будь ласка, прочитайте це. Yes. Thank you. Thank you. Річен. Nothing but the Dharma means anything at all. Nothing but the Dharma means anything at all. Through the rest are like trash. It all boils down to try and pack light and take off now. My favorite verses, I think. I love this. Це мій улюблений вірш. Так. Пакуйте легкі речі і вилітайте зараз. Щось таке. Бери все в свій рюкзак і йди. Іди куди? Відправлятись куди? На шлях до просвітлення. Це фізичний шлях? Шлях шляху, який ви берете, коли йдете, чи що? Вони існують самі по собі, за вами. Це фізична подорож. Це від чогось чи до чого? Марина качає головою. Ні. Це дуже особистий внутрішній шлях. А що це значить? Пакуйте легкі речі. Немає нічого, тільки карма має значення. Решту все викиньте, все в сміття викиньте. Все зведеться до смерті. Викинь все як сміття. Упакуйся і вирушай. Це не значить, що я маю позбутися всього в свого домі. Це відноситься до чогось зовнішнього? Ні. Що нас вчить Будда? Візьми це і відпусти це. Зрозумі це. І як ви думаєте про ці речі? Який тест? Все немає нічого, окрім смерті. Все зводиться до смерті. Це ось такий смертельний підхід. Ви в кожний момент вашого шляху, кожен момент вашого життя і наближає вас до смерті. Навіть Гершала говорив про це. Ви забудете про це все рівно. 5 років, 10 років. Чому це зараз не зробити? Вам не потрібно, навіщо вам нести весь цей тягар на вашому тілі? Пам'ятаєте нашу медитацію на смерть? Якщо я помру сьогодні, тоді я хочу ці думки в своєму розумі. Які я хочу думки в своєму розумі? І які думки ви хочете взяти з собою? Тож,
людина, яка практикує лоджо, потрібно думати про те, що вони думають кожну, вони мають що кожну хвилину, кожну годину. Чи варто це, щоб робити? Якщо ні, то не робити. У нас є причини, чому ми так вчинимо. Чи потрібні нам гроші, щоб турбуватись про себе і про інших? Так. Яка ваша мотивація? Це просто, щоб мати купу речей у себе? Чи щоб купили ви квиток? І комусь і відправили когось в Кіото на наступне викладання Ламрім? Перевіряйте кожного дня, що ви робите. І якщо це не вартує цього, не робіть це, не займайтесь цим, змініть це. Просніться і подумайте, як ви хотіли б, щоб ваш день виглядає. Кому ви хочете допомогти, що ви будете робити, і як допомогти іншим. Це барометр. Це показник того, чи правильно ви проводите своє життя. Саме розумна річ, яку ви можете зробити, якщо ви працюєте на організацію Дарми, і ви все рівно маєте думати тільки тому, що ви працюєте на організацію Дарми, це зовсім не значить, що ви практикуєте Дарму. Наше его може бути заплутане. А як ви можете Дарму робити в організації Дарми? Як ви можете переконати, що ви робите це для інших? Ми всі помремо, ми всі втрачуємо це тіло. І ми єдине, що ми беремо цю смерть, це зерна в нашому розумі. Тож, і для мене, коли я чую ці вірші, вони мене надихають. Так, це мене мотивує. І я маю повертатися до них, тому що в мене є погані звички. Я змушена практикувати Дарму кожен момент свого життя. Я не знаю, чи є такі тут, як я, але це мені потрібно. Це так класно і так. Це так класно викладати цей шлях. Дякую за можливість викладати. І знову, і знову. І дякую, Девід, що почути ініціював це і попросив вчення. Так, давайте прочитаємо останнє і візьмемо перерив. Так, Маріна, могла б, будь ласка, прочитати? Бережи ці сім вчень дарми в своєму серці і дай своїм дарма практикам. І нехай ваша практика дарми, що ти робиш всередині себе, буде чимось всередині себе. Збережи ці навчання дарми в своєму серці, і нехай практика дарми – це що? Це те, що ти робиш всередині себе. Це виглядає як дуже просто, але дуже глибоко. І ви не маєте обмежувати це просто семи вченнями, які він передав своїм студентам. Ви маєте впровадити кожне дарма вчення. Впровадити. Що значить дарма? Що є дармою?
Що це значить тримати вчення в своєму серці? Що це значить? Що це значить, що практики дарми – це щось, що всередині вас і для вас ви робите? Це багато-багато... Багато... Що трапляється з вами? І цей сім вчень, мастер, будьте в стані, коли у вас нічого немає. Що це значить? Що це значить? Що реальність речей, які не можна осягнути в розуму, це типу ви сидите тут і зараз і отримуєте цей досвід бути на дзвінку, це що він нереальний? Це не значить, що ви весь досвід, який отримуєте, що він нереальний. Це що біль мами і в Марокко, і дитина, яка померла, яка під час землетрусу, що вона нереальна. Це було б абсурдно, це моторошно, правда? Те, що ви переживаєте, цей досвід, який ви отримуєте, цей досвід, який ви отримуєте зараз, це ваша реальність. Це більш нічого. Ваша реальність. Це реально. Ви проєктуєте це як реально. І до того дня, доки ви не побачите пустоту напряму, ми ніколи не побачили про те, що ми думаємо про речі, як вони існують. Це існує повністю, це існування повністю залежить від нас. Ми думаємо, що речі існують незалежно від нас, зовні, і йдуть, типу, на нас вони. Це неможливо. Це абсурдно. Є відсутність самоіснуючих, відсутність речей, які існують таким чином. Нічого ніколи існувало таким чином і ніколи не буде існувати так, і ніколи не існує таким чином. Абсолютна реальність це належить до вас, це абсолютна реальність, вона за межами нашого реального сприйняття. У нас є можливість сприйняти це інтелектуально. Тож, ми маємо іти цим шляхом, щоб ми могли сприйняти це. І якщо ми йдете цим шляхом і дотримуєте своїх обітниць, і практикуєте лоджон, тому ви просто зобов'язані мати пряме бачення пустоти і побачити, як ви створюєте так свою реальність. Добре. Що в цьому останньому вірші, який до чого це відноситься, коли ми говоримо про цей стан? Це значить, що ви порожні. Ви звільнили ваш розум від всіх думок, і ви сидите в якомусь місці, і ви можете бачити якусь темноту, і сидите в якомусь місці. Ні. Це ви чіпляєтесь ні за що. І ви розумієте, що в речей немає власної природи. Ваш розум, ваше тіло. Не тримайтеся це. Не тримайтеся. Не тримайтеся. Це всі речі сансари. Вони пусті. Вони пусті і порожні. Вам не потрібно за це триматись. Ваше тіло і ваш розум
пусті від будь-якого самоіснування. Якщо ви вчаєте, якщо ви зрозумієте ці вчення, якщо ви практикуєте, якщо ви сильний практикант лоджонгер, якщо ви сильний такий лоджонгер, речі зміняться, вони такі переключаться, тому що ваш розум і тіло порожні. І ви зробите, і ви зможете дійти до свого, прийти до свого раю бути. Ось що це значить, коли ми говоримо про стан, коли ми тримаєтесь ні за що, і нічого не бачите, ні ваш розум, ні ваше тіло. І це те, що значить робити, практикувати всередині себе. Тримайте це в своєму серці. Це внутрішня практика. Це не зовнішня практика. Подумайте про це. І коли ви встаєте, і на перерві можете так потягнутися, трошки сходити в ванну, в туалет, випити водички, і ми повернемося через 5 хвилин. А, 15 хвилин. А, виходить, 15 хвилин, тобто ми 6 хвилин перерва.
Alrighty, welcome back. Moving right along here. We're going to now talk. I need to move some windows around here so I can see people. Okay. We're now going to move on to another lojong, the lojong dunduma. This one is taught a lot publicly, the seven-step practice for developing a good heart. Ми переміщаємось до іншого лоджонгу. Сім точок розвитку тренування розуму. Протягом віків це була дуже секретна практика. Вона відкрито, в відкритому доступі не викладалась. Ви можете запитати себе, чому? Це практика, яка це про те, аби поміняти свої потреби, піклуватися про себе, і з тим, аби виконувати потреби інших. І люди тоді не могли прийняти таку ідею. Якби вони почули про те, що їм потрібно піклуватися про потреби інших спершу, і вони б зневажили це, вони б створили дуже серйозну негативну карму. Лама, який викладав це вперше, його звали Яшичікава, і він один з моїх героїв. І його тоді викладали відкрито, викладали лише в маленьких групках поміж кадампами, цими першими монахами. І тоді він почав думати, можливо, є деякі люди, які готові до такого вчення. Якщо я не дам його у відкритий спосіб, вони пропустять його, і це буде не дуже добре. Отож, він вирішив почати викладати його публічно. Скрізь його приклад, можете зрозуміти, що ці вчення потрібно передавати правильно і з правильним поясненням. Особливо якісь секції, які звучать містично, які говорять про пустоту, от візьміть світло і вирушайте. Нам потрібно бути певними, що передаємо ці знання у чистий спосіб, що ми нічого не прибираємо, не додаємо. Але вивчаємо і передаємо їх ясно. Кадампа Геші Чакава. Його монаське ім'я – це Єші Дорчі. Діамантова мудрість. Єші – це мудрість, а Дорчі – це діамант. Є два зображення його. Його ім'я називають Чакавою або Чакапою. Він жив від 1101 року до 1175. Він також був один із кадамп, один із перших буддистів Тибету. І ці кроки починаються з підготовчих, як розвивати бодхічитту, чи як використовувати проблему і підсумок
того, як потрібно практикувати під час життя. Номер 5. Як ви вимірюєте те, чи досягнули ви лоджонгу? Номер 6. Як дотримуватися 18 обітниць і порад того, як утримувати своє серце в доброті. І ці 18 порад, якщо ви пам'ятаєте, Гешала говорив про них у Гвадалахарі на останньому Ламраїмі. Я не знаю, чи вони всі є там, але вони будуть, якщо їх ще немає. 18 медитацій, щоб допомогти нам зберегти ці обітниці. Це 9-й про те, як розвивати добре серце. Тож, короткі основи інструкції. Топ-на. Сила 5. 5 сил. На. Скажіть на. На. І топ. Топ. Топ-ня. На – це 5. Тож, короткі основи інструкції, вони поєднані в 5 силах, які ви можете застосовувати у своєму житті і в момент смерті. Це дуже важливо практикувати впродовж вашого життя, щоб використати під час смерті. На момент смерті це презентація практики по як перейти в інше місце, як переслати свою свідомість у смерть. І деякі вчення, вони такі секретні, але ця презентація, вона відкрита і дуже важлива. Перша сила називається Пемпа Гіто. Пемпа означає проєктувати, це як випустити стрілу. Знаєте, як у вас є лук, стріла, і відпускаєте їх у майбутнє. Що це означає? Прийняти рішення щодо майбутнього. Це практика, яку ви можете робити щоранку, перед тим, як прокидаєтесь. Три чи п'ять речей, які ви можете робити протягом дня, щоб надати якісь блага іншим. Це те, як ми допомагаємо своїй бодхічітті вирости. Тож, коли ви прокидаєтесь, навіть перед тим, як ви розплющуєте свої очі, ви можете зробити, прочитати цю молитву, і це сядеть певне зерно на день. Що ви робите? Ви знищуєте цю звичку піклуватися про себе спершу. Це те, що ми маємо практикувати у щоденному житті. І в момент смерті подумайте, нехай я матиму таке переродження, де я можу практикувати бодхічітту. Моліться за те, що ви можете перенести бодхічітту, яку ви маєте, у своє наступне життя. Друге. Гомпа Гіто. Скажіть гомпа. Гомпа Гіто. Гомпа Гіто. Гомпа. Гом, якщо ви пам'ятаєте. Це слово, що означає медитація. Гомпа. Звикання, тобто це сила звикання. Як ми можемо звикати? У будь-який момент зміни, скажімо, ви встаєте або рухаєтеся
на стільці, і дати до вбиральні, і дати їсти. У нас є ця неймовірна можливість згадати і перестановити свою мотивацію лічити. Наприклад, я не зробила цього, коли ми зробили перерву. Нехай я, коли я встану і піду до вбиральні, нехай я думатиму про інших. Щоб я не відволікалась під час вчення, тому що я не пішла до вбиральні, скажімо. Або нехай я вип'ю цю воду, і нехай кожна жива істота матиме цю класну, чисту, свіжу воду, щоб вони не були спраглими. Щоразу, як ми щось робимо, це звикання до того, щоб прокинутись. Ось про що воно. Це складно робити. Тому що у нас просто є ця звичка вставати і робити те, що можна робити. Ось що у нас є ці вчення, щоб нагадати нам. Гомпа Гійтоп в момент смерті. Воно постає, тому що ви вже звикли застосовувати всі ці дії як мотивацію для бодхічити, щоб вона виросла. І тоді ви молитесь. Навіть коли ви помираєте, нехай я матиму змогу навчити інших, як не помирати. Нехай я зможу навчити їх дарми. Нехай я досягну свою кінцеву ціль, щоб я змогла показати їм шлях. Номер 3. Карпо сабон гіто. Карпо означає білий. Сабон – це зерно. І тут ми говоримо про зерно чеснот. Гі – це знак приналежності. Топ – це означає наш. Сила. Сила чистого білого зерна. Тож подумайте про те, як ми можемо створити чисті білі зерни. Кожне розчарування в нашому житті – це причина старіння і розвалювання. Чи має так воно бути? Ні. Ми можемо зупинити цей процес, але спершу нам потрібно чисті білі зерна. Тож, як нам це зробити? Ми повинні дізнатися, які найбільш потужні хороші дії. Чесно, найбільш потужні хороші зерна, які ми можемо посадити, це служити ламі. Якщо у вас немає лами, створіть його. Садіть хороші білі зерна. І тоді ви зможете вчити служити. Найважливіше те, що ви можете зробити, це допомагати вчителю викладати дхарму іншим. Тож дякую всім вам, люди, що відповідають за техніку, і дякую всім перекладачам. Ви служите ламі. Адже ви робите це все доступним людям. Це дісталось до інших. Тож це перша частина. Друга частина – це зрозуміти те, як очистити всі ті непогані зерна у вашій кишенці, всі ті, які спричинять вам страждання в майбутньому. Як це зробити? У вас є те, що називається щоденник
шести разів. І якщо ви не знаєте про неї, відвідайте вебсайт ACI. І я вкладала урок до того, як вести цей щоденник. Або спитайте також, чи знаєте ви про щоденник шести принципів? І чотири сили також. У вас є інструменти. Іноді вони зариваються в тому ящику з вашими інструментами. Іноді вам часом потрібно дістати той ящичок і реорганізувати його. Це те, що ми можемо робити щодня. Шість разів заповнювати наш щоденник шести принципів. І ми можемо служити дарно тільки цьому. В момент смерті ви хочете, щоб ці білі зерна, вони переважали. Ви хочете, щоб ваша склянка була наповнена чистою водою. Ви не хочете, щоб вона була мутною. Тож, ментально готуйте себе. Вітайте всі ті фізичні об'єкти, які у вас є. Вам не потрібні вони? Вам не потрібні вони будуть, коли ви помираєте? Також віддавайте хорошу карму, яку ви створили з учителями, з ламами. Очистіть свою негативну карму. І особливо звикайте до того, щоб віддавати цю ідею самості, особистості. Це просто мішок кісток. Я хочу прочитати вам вірш. От цей поет, він як духовний бард, чародей. У дні, як такі, коли мій зір зраджує мені, я повинен пам'ятати, що я не моє тіло. Це просто Airbnb, яке я знімаю. Моя шкіра і моє посивіле волосся. Це сумка, у якій я зашитий. Є так набагато більше до нас, ніж просто нейрони і наші нерви. Ми просто туристи поза часу, які прямують прямо у містичне. Ми шматочки космічної енергії, які вловлені у цій тимчасовій банці, складені з органів і вен. Ми чудесні іскри, які з'явилися із полум'я багато еонів назад. Ми космічні кораблі, які створені із мускулів і мембран. І цей скелет для наших душ. Але ці фізичні форми – це не таке моє. Не більш ніж корабель, яким ми управляємо. І ці людські форми – це вмістилища, які беруть нас на пригоди, від пригоди до пригоди. Аж до тих пір, поки янголи не заберуть нас. Моя любова, будь ласка, не бійся того дня, коли ми відкинемо свою шкіру, тому що ми енергія, яка існувала задовго до того, як наші веснянки починали веснянкувати. Пам'ятаю, що ми вбудовані у тому тілі, яке зрадить нас. Вибачте, я знато поспішаю. І одного дня, коли вам потрібно буде повернути все це,
до безмежної є агенції, ви нарешті зможете розправити свої небесні крила і приєднатися до всіх нас, світлячків, які тут, на краю часу, де великі художники досі малюють художники, малюють світи для нас, щоб ми їх відкрили. Моя любова, ти не твоє тіло. Ти надзвичайне чудо, яке скаче в тому тілі. Моя любов, ти безмежне світло. Я начлю його, тому що я так швидко прочитала цей вірш. Це від поета, яку звати Джо Рода. Отож, відвикайте від ідеї самості, адже немає я. Немає я, який існує саме по собі. Ви просто карма ходяча, яка сходить. Це все, чим ви є. І тому що все просто. Ви можете стати тілом небесного світла. Раст. Сунджимпа. Виривати. Це не дуже хороше слово. Гіто. Сила виривати. Виривати всі наші погані думки. Коли? Весь день. Коли думка приходить до вас забирати лише те, чого хочете, ви знищуєте її відразу. Ні, туди ми не йдемо. На час смерті. Зробіть очищення, признайтеся в всіх тих поганих вчинках, які ви усвідомлюєте. Але вам навіть не потрібно чекати до того моменту. Адже ми їх накопичуємо щодня. Очищення обітниць, які ви свідомо порушили. Вибачайтеся перед тим, як ви помрете, перед тими людьми, яких ви ранили. Можете сказати загальне вибачення, сказати, вибачте всі, кому я нашкодив, але набагато сильніше, коли вибачатиметься перед кожним окремо. Я сказала це, тому що я думала про себе, і мені дуже шкода, що я ранила тебе. Йдіть до них і вибачайтесь перед ними. Адже це важливо мати ясне сумління. Це дуже важливо вірити, що ви забрали те насіння. Ви не хочете брати із собою, носити ті негативні зерна. Якщо ми переродимось у іншій фізичній формі, і ми не досягнемо свого просвітлення, ми не хочемо, щоб ті негативні зерна і ті шкодування були в нашому майбутньому житті. Ми хочемо мати чисті кишеньки. Тож починайте зараз. Не чекайте. Бо якщо у вас є така звичка, то ви не будете думати про це на момент смерті. Робіть практику перед тим, як ви йдете спати. Принаймні в розумі. І радійте.
приймайте зобов'язання. Тож сун джимпа гіто. Виривайте. І остання сила. Мунлам гіто. Мунлам – це молитва. Тож вночі, перед тим, як ви засинаєте, включте очі і радісно прогляньте усі ті зусилля протягом дня, як ви допомогли іншим отримати те, що вони хочуть. І радійте, тому що ви поширювали доброту і моліться, що через це ваша обличчя виросте. І коли ви маєте це абсолютне відчуття бодхічитти, ви будете безстрашні. Чому? Тому що ви тільки що підтвердили всі правди буддизму, ви бачите своє майбутнє життя, ви знаєте, що ви скоро досягнете просвітлення. Тож ми інтегруємо усе це в наше життя. Мати книгу, цей щоденник, 6 разів допомагає нам інтегрувати все це. Дотримуйтесь обітниць, перевіряйте ваш розум, що там відбувається 6 разів на день. І наприкінці дня перевіряйте плюси, мінуси і те, що маєте зробити. Радійте цьому і беріть зобов'язання знову розвивати і збільшувати свій бодхічитту. Момент смерті. Моліться. Те, що всі негативні зерна інших прийдуть до нас, щоб ми могли забрати їх із собою у смерті. І щоб ніхто більше не страждав. Навіть можете робити це тоді, коли ви йдете до стоматолога. Нехай я відчую усе це, щоб більше ніхто не мав змоги відчувати це. Нехай ні в кого більше не буде зубного болю. Нехай у нікого більше не буде апендициту. Нехай я заберу усі головні болі інших, коли у мене головний біль, щоб більше ніхто не мав змоги відчувати цього. І це означає, що більше ні в кого не буде головного болю? Це означає, що ваші зерна, бачите, ці речі зміняться. Через ваше бажання забрати все це, тож ви присвячуєте свою смерть тому, щоб знищити пані зерна і біль усіх інших. І коли саме та смерть того болю прийде до вас, через те, що ви практикували все це щодня, пам'ятаєте це? І тоді, коли ви помрете, як Володар Будда, намагайтеся лягти на вашу праву сторону, щоб серце на вашій лівій стороні було відкрите. Лежте на вашу праву сторону із рукою, під головою і відпустіть це тіло. Нам потрібно практикувати це щоденно. Ви можете навіть спати так. Ми маємо практикувати це щоденно, адже момент смерті через те, що ми думаємо, що ми істоти, які існують самі по собі, це жахає. Бо ми думаємо, що нас знищують. І ось чому ми говоримо про це знову і знову, для того, щоб звикати до того, щоб думати інакше.
So just for a lung, to give this to you in Tibetan, because it's a very... Давайте зараз я передам це в тибетський. I will read it to you. Я прочитаю це. Шарджун, Насимчен, Тамчекі, Донду, Нармеду, Дровар, Монбар, Чекян, Міндровар, Дук, Дашін, Кінанва. Геші Чакава сказав на момент своєї смерті: «Я не можу туди піти». І його учні були стурбовані, вони сказали: «Що? Ви не можете піти куди? Це не працює». «Що не працює?» «Я молився, щоб я міг відправитися до найнижчого пекла заради блага кожної живої істоти, і це не працює. Я не можу піти. Все, що я бачу перед собою зараз, це рай просвітлення». Очевидно, він слідував власній пораді, формі практики переносу своєї свідомості тіла у традиції вищого шляху. Його зерна, хоча він і хотів піти до пекла, щоб навчати істот, як завершити свої страждання, його бодхічитта, його любов до всіх істот, була така величезна, що він не міг побачити пекло. Все, що він міг побачити, це рай Буд. Чи пекло існує? Так. Це проєкція вашого розуму? Так. Чи існує рай Буди? Так. Це проєкція вашого розуму? Так. Яку проєкцію ви хочете? Заради якої хочете працювати? І все це насправді про те, щоб взяти з собою світло і вирушити. І це кінець нашого уроку. Тож, 15 хвилин на день. Розглядайте 5 сил і як ви можете застосовувати їх протягом вашого дня. Це дуже класна практика. І дуже потужна. Тож це початок лоджонгу, і ми будемо займатися більше лоджонгом завтра. Я сподіваюся, що ви бачите його таким же багатим, як це бачу я. І запам'ятайте це і використовуйте. Адже це дуже потужна практика. І я знаю, що у нас вже дуже багато практик. Але вони не мають виключати одна одну. Вони можуть переплітатися в вашому житті. Це просто допомагає нам отримати всі ці ідеї в нашому розумі повсякчас. Тож давайте заплющимо очі. Секунду. What would your specific
І яка була би ваша посвята на цей урок? Як розвивати добре серце? Подумайте про це. Посадіть це глибоко в вашому серці. Into the world, so it touches. Випустіть це у світ, щоб наторкнулося кожну живу істоту. So they know someone is looking out for them. Щоб вони знали, що хтось піклується про них. And just because you've sent it out in the world doesn't mean that it's not in your heart. It is. І лише тому, що ви відпустили це у світ, не означає, що вона лише не існує в вашому серці. Вона досі там. And make a commitment. І прийміть зобов'язання. At least one thing before you go to sleep tonight. Зробити принаймні якусь одну річ перед тим, як ви заснете, що принесе благо комусь. Прийміть зобов'язання. І світло, всі ці істоти вертаються до вашого серця, де ви тримаєте їх, опікуєтесь про них, працюєте на них. Якісь питання? Alrighty then. Раз. See you tomorrow. Побачимося завтра. Thank you. Thank you. Дякую вам. Thank you so much, Venerable Gyaltse. It was absolutely beautiful. Thank you. Thank you. I love Lojo. Я люблю Лоджо. Що ви можете сказати? Подумайте, що ви хочете зробити для 11-го заняття. Ми зробимо огляд або запитання, або все те, що ви хотіли зробити. І подумайте про це тиждень, і ми поговоримо про це наступного тижня. В такому випадку побачимося завтра, побачимося з Мариною через декілька годин. Раст. Дякую. Дякую за ваші зусилля. Ми всі дістанемося туди. Бувайте здорові!